Літо на фініші. За прогнозами гідрометеорологів, кінець серпня в нашому регіоні буде спекотним. Початок осені принесе дощі та істотне зниження температури. Хоча, за прогнозами, загалом весь вересень видасться фактично ще одним місяцем літа. Про те, якої погоди чекати, ми розпитали детальніше керівника Дніпропетровського регіонального центру гідрометеорології. На цьому ще без істотних опадів місцями гроза, а 28-го короткочасний дощ. Температура вночі 17-22, в день 29-34, тобто жарко. День ще жарко, вночі ще теж достатньо теплі, 29 серпня теж вже опади припиняються, але температура практично не змінюється. Кінець серпня 30-31 без істотних опадів, температура залишається такою ж вночі 16-21, в день 29-34. Початок вересня теж ще теплий, 1-2 вересня. Вночі 13-18, день 24-29. Попереднім прогнозом Українського гідрометцентру вересень місяць очікується сухим і спекотним.